Зазвичай люди вірять, що понеділок день важкий. А диваний філософ думав, що важким є якийсь інший день тижня. Виявляється, колись в школі на нього припадало кілька важких предметів. Серед них була і свинособача гавкохрючка. Найогидніше паскудство, де вам розкажуть якесь дурне правило написання, а потім цілий урок зачитуватимуть ісключення з нього. Складається враження, ніби всіляка фонвізятина не мову описувала, а будувала якийсь корупційний схематоз. Вчительки свинособачої тоді були такими суворими, ніби їх всіх з Челябінська понавозили. Спробуй тільки ковтнути другий наголос в слові «Москва», з батьками прийдеш до школи. Це зараз, якщо учень дуб в математиці, то це математика якась не така. А тоді осквернене друге ударення поверталося ударенням ремня по сраці. Дуже страшними тоді були диктанти. Як тільки вчителька виявляла, що слово «дождіть» написане через «ща», ставила двійку, викликала батьків до школи і репенилась, що это невозможно терпеть, і чітко от батькам давала настанову, скільки розги нужно всипать гадьонишу. Написання слів на зразок «дождь», як і багато іншої свинособачої граматики, запам'ятовувалось через сраку. Учні старших класів розповідали, що диктанти – це ще квіточки порівняно з бедлячою російською філологічною термінологією. Іменник і прикметник в них – імена. Яке з них существительне, яке прилагательне, ніхто не може розібрати, доки не отримає журналом по голові. Дієслово в них взагалі глагол. Що за гла і до чого там гол, ніхто не знає. Запам'ятовувати треба, якщо не хочеться журналом по голові. На щастя, прийшла незалежність. Великий Кацапський замінили на народознавство. Всіляке збочення про надлежащі, подлежащі, міста імення, склонення по падежам вивчати не довелось. Скажена криклива шкапа більше нікого не примушувала просклоняти козу, корову і машеньку. Тим часом батьки наших хрюкогавкаючих вічно ущемлених співгромадян брали в лікарнях довідки, щоб їхні безмозькі чада не ходили на уроки української мови. Це при тому, що в ній притомна філологічна термінологія, та й вчительки не гамцелять учнів журналами по головах. Коли один видатний народний артист України пожартував, що дітям за російську треба давати різочки, хрюкав-гавкуни здійняли таке страшенне виття, ніби це їм порадили. Це була порада українським батькам, чиї діти при них і так російською не хрюкають. Можна подумати, що видатний колгоспний художник Доярков дасть своїм дітям різочку, коли сам емоційно хрюкає в ютубі по 2 і більше разів на добу, а й сам собі дасть різкою. Це ж він дав їм настільки огидний приклад.